Карантинний туризм через пандемію українці, як і мільйони жителів інших країн, обмежені в подорожах. Місць, куди можна полетіти попри карантин, не так вже й багато. Серед них – Туреччина. Наш Даніл Снісар відвідав Середню Анатолію і розкаже, чим, окрім пляжів та лиш, може зацікавити гостей наша морська сусідка. Знайомство з центральним регіоном Туреччини, Середньою Анатолією, ми розпочали з міста Кайсері. По суті, це транзитний пункт для туристів. Щодня аеропорт приймає десятки міжнародних рейсів. Перевага міста – його розташування. За годину звідси можна дістатися до гірськолижного курорту РГС та Кападокії. Втім, і у самому Кайсері теж є на що подивитися. Відчути увесь турецький колорит можна на ринку. Тут у Кайсері він один із найбільших в країні і посідає третє місце за своєю величиною. Придбати можна майже усе – від традиційного турецького текстилю до ароматних спецій, солодощів і, звичайно, турецької пастурми. Пастурму виготовляють із м'яса биків. Важливо, аби вага тварини була не менше 400 кілограмів. Вирізку солять, кладуть під прес, аби позбавити м'ясо вологи. Потім добу маринують у спеціях. І ще майже тиждень м'ясо зберігатимуть у підвішеному стані, у прохолодному приміщенні. Цього дня у м'ясній крамнижці ми виявилися чи не єдиними покупцями. На Гранд-базарі майже немає відвідувачів. Усе через жорсткий карантин. У вихідні заборонено працювати усім шопінг-молам. Вночі й поготів діє комендантська година. Ці обмеження не стосуються туристів. Хіба що носіння маски обов'язкове будь-де, навіть на вулиці. Є в обмеженнях і свої переваги, як-то відсутність черг. Тож при відвідуванні головного музею міста за соціальну дистанцію можна не боятися. Тут представлена історія кількох цивілізацій, що панували у центральному регіоні Туреччини. Перед нами перші аналоги СМС-повідомлень, датовані другим тисячоліттям до нашої ери. У цей час регіон був торгівельним та бізнес-центром. Тоді ж місцеві почали опановувати діловодство та документообіг. Для цього використовували каміння, на якому викарбовували текст. Якщо ж необхідно було передати повідомлення на велику відстань, ці таблиці доставляли караванами верблюдів. Історія Центральної Анатолії налічує 4 тисячі років. Особливо це відчувається на землях Кападокії, напівпустельної долини, що оточена колись діючими вулканами. Перше звернення було десь 12 мільйонів років тому. І коли вони почали звергатися, спочатку вибрасували пепел. І цей пепел з допомогою вітру покрив обширну територію Кападокії. І цей пепел десь Кападокію підняв 20-30 метрів, а десь 150-160 метрів. Ось стільки обломків пеплів було. Дивлячись на ці пейзажі, важко уявити, що усі вони створені природою. Ця гірська порода називається туф, вона утворювалася протягом мільйонів років внаслідок виверження вулканів. А вже пізніше місцеві жителі зробили тут домівки. Туф – порода м'яка, тож легко змінює форму. Це розуміли і предки. Тепер у Кападокії сотні, якщо не тисячі печер. І тут, і в інших цих стовбах люди просто в пещерах жили, щоб жити. Постійна температура літом, зимою плюс 12 градусів. З часом древні народи навчилися будувати не лише на поверхні землі, а й під нею. Ще у бронзовому віці хети, індоєвропейський народ, заклали початок будівництва підземного міста – каймакли. Висота деяких тунелів не перевищує 1 метра, тому тут можна пересуватися лише навприсядки. Місто налічує 9 поверхів, а жити водночас у ньому могли 15 тисяч людей. У різні епохи каймакли служив укриттям для ранніх християн, які рятувалися втечею від релігійних переслідувань і навал арабів. Подивитись на Кападокію можна із повітря. Регіон славиться польотами на повітряних кулях, хоча це як пощастить. Через мінливу погоду, особливо взимку, польоти часто забороняють. Я б радила приїздити в Кападокію, не дивлячись і не зважаючи на ризик того, що, можливо, не відбудеться саме катання на повітряних кулях. Чому? Тому що це дуже гарне місце, яке варто побачити саме по собі. Нові враження та красиві фотографії гарантовані. Головне, перед візитом до Туреччини не забути здати ПЛР-тест за 72 години до виліту. Інакше Україну вас не пустять. Даніл Снісар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер».